тут было таким складным. Бежим вот так. Прицель. Ща, стреляем, стреляем. Для мене важливо проводити ці тренування, тому що після деокупації Бучі, Ірпеня у жіночого суспільства виник запит, як захистити свою сім'ю, своїх дітей, поки чоловіки воюють. І це дуже гостре питання, тому що війна – це надовго, і невідомо, якщо все знову повториться, ми будемо готові до того, щоб захистити себе. Потому что оккупация, потому что я столкнулась лицом к лицу то, что столкнулись люди еще в 2015-2014 году. Я тогда на тот момент была маленькая, не понимала все это происходящего, а сейчас я это все прекрасно понимаю, ощутивши на своей шкуре. На самом деле стыдно перед этими людьми, что на тот момент мы не воспринимали это всерьез. И сейчас я понимаю, что все, что происходит у нас в Украине, это зависит только от нас. Замість нього можна використовувати широкі листи. Для Дніпро це наші українські виробники, які дуже... Перший тур дуже важливий. Тримаємося за вороточок і оттягуємо. Тянуть вверх. Проще це робити двома руками. Ще! Молодець!